У Черкасах не відключатимуть гарячу воду з травня. Про це повідомив директор Черкаси Теплокомуненерго Павло Карась. Підприємство підписало з «Нафтогазом» нову угоду. Нагадаю, з 1 травня черкасці могли залишитися без гарячої води. Адже заборгованість за природний газ становить близько 160 мільйонів гривень, а споживачів – 220 мільйонів гривень. Якщо споживачі не будуть платити, то ми не зможемо розрахуватися 100% за газ. Ви ж розумієте, що повинні надійти кошти, щоб я міг купити газ на наступний період. Він купляється наперед. Раніше була ситуація, що дозволяла платити після оплатою при рівні розрахунків 90% за газ. Тобто, коли 90% ми заплатили за газ, нам дають газ на наступний місяць. Тепер ми маємо заплатити наперед. Тому варіанта іншого немає. Ми знали, що буде така ситуація, ми слідкували за змінами законодавства, тому ми закумулювали цей ресурс для того, щоб купити газ і не залишитися без номінації.